він дає можливість насправді створити всі умови адекватні для звільнення українських територій, тобто відповідну побудову, розбудову оперативного штабу і повністю всю систему підготовки військових під єдиним командуванням, і в тому числі і Національної поліції, в тому числі і прикордонники, в тому числі і Служби безпеки України під єдиним командуванням, які би в унісон могли діяти для проведення відповідних серйозних воєнних операцій. І це ноу-хау цього документу. Його дійсно вивіряли на кожне слово всі профільні відомства. Я вважаю, що якщо така позиція була зафіксована, що ми готові визнати Росію агресором, ми сьогодні побачимо в залі, хто об'єктивно готовий до цієї позиції, а хто насправді буде підігрувати в даному випадку росіянам, прикриваючись якими гаслами про те, що там недостатньо конкретно. Росіяни самі сказали про цей законопроект все. Росія гостро на рівні різних спікерів засудила цей документ, що вже чим вже показала своє ставлення. Це просто показує політичну волю України до можливого самостійного звільнення цих територій. І це об'єктивно не подобається, бо дуже хочеться, щоб за Україну вирішували долю цих територій. Тут ми можемо, як український парламент, продемонструвати свою волю, що ми готові свою землю звільняти самі. Все це насправді гра в опозицію, а не в українську державність. І є теми, на яких в політику не варто гратися насправді. І це саме ця тема. Тому що даний документ, всі говорили про його необхідність, про його важливість, про необхідність посилення українських позицій в міжнародних судах. Він дає всі ці можливості і для воєнних, і для юристів, і для міжнародного позиціонування України. Якщо це так, давайте об'єднуватися на державницьких підходах. Якщо у вас гра в політику і вибори вже почалися, і вам байдуже насправді, що буде з країною в цій ситуації, ну треба часно, напевно, про це так само говорити.